Із першим днем весни вас вітає команда сайту про БІС» у студії Сергій Старушко, поза кадром Сергій Волик. І я розповім вам про головні події 1 березня. Комунальні служби Бердянська звертаються до автомобілістів з проханням, або вони не лишали свої машини на узбіччі. Це ускладнює і заважає прибирати місто. У зв'язку з ускладненням погодних умов вчора надвечір служба автомобільних доріг Запорізької області ввела обмеження руху для вагових та маршрутних транспортних засобів на ділянці між Запоріжжям та Васильівкою. Автомобілі учасники дорожнього руху на сьогодні вважають кращим маршрутом дорогу Бердянськ, Мелітополь, Запоріжжя, Незважаючи на те, що погода стала трохи краще, все ж таки краще їхати так. У Дніпровську воду буде додаватися Бердівська. Як повідомляє керівництво комунального підприємства «Бердянське... «Бердянськ Бердянськводоканал з 2 березня облводоканал знизив подачу на Бердянськ Дніпровської води. Про строки подання Дніпровської води в повному обсязі повідомило додатково. Адміністрація Бердянського водоканалу вибачається за тимчасові незручності і обіцяє зробити перерахунок. Жінка, яку з Андріївки доправили до Бердянська рятувальники народила дитину. Як ми розповідали вже 27 лютого ввечері через снігові замети, машина швидкої, в якій знаходилося породілля, не могла проїхати з села Андрівка до Бердянська, тож була організована ціла операція з її доставки в міську лікарню. Аби жінка отримала необхідну допомогу, приймали участь в операції медики, пожежники, прикордонники, все закінчилося успішно. І десь о пів на третю ранку жіночка народила хлопчика-малюка, батьки назвали Іллею. Вітаємо батьків, а також бажаємо малюку здоров'я і щастя. Ще більше цікавих і актуальних новин цілодобово на сайті pro.berdianskbiz. Пишіть нам у Фейсбуку групи онлайн», слідкуйте за новинами в інстаграм і телеграмі. Побачимося!